Лани – дуже красиве та надзвичайне село в середньочеському краї Чехії. Це село розляглося біля кришевокладських лісів і має дуже багато особливих пам'яток. Одна з них – це Ланський замок, який з 1921 року служить літньою резиденцією президентів Чехії. Наприкінці 16 століття село купив Рудольф ІІ і збудував тут ренесансний мисливський будиночок, який згодом перебудували у стилі бароко. У наступні роки власники змінилися, і останньою родиною, яка володіла замком до 1921 року, була родина Фюрстенберг, яка продала його новоствореній Чехословацькій державі. Замок дуже подобався першому президенту Чехословацької республіки Томашу Гарігу Масаріку. Після зречення від посади президента в 1935 році йому дозволили переїхати в Лани назавжди. Зрештою, він обрав Лани місцем останнього спочинку для себе та своєї родини. Могила родини Масариків на кладовищі Лани стала символом чехословацької демократії ще за часів тоталітаризму. Наступник Масарика Едвард Бенеш замком не скористався. Президент Еміль Хача прожив у Лані більшу частину свого терміну повноважень. Президенти-комуністи використовували замок лише час від часу. Перший післяреволюційний президент Вацлав Гавел та його дружина Ольга подбали про відродження замку як резиденції глави держави, який за допомогою експерта Діани Філіпсової-Стенбергової розпочав радикальну трансформацію запущених інтер'єрів. Друга дружина Гавела Дагмар та дружина наступника Гавела Вацлава Клауса Лівія також реалізували свої ідеї у Ланах. Найбільш значні зміни за нинішнього президента Чехії Мілоша Земана включають ремонт історичної оранжереї та Ланської церкви. Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в місті Лани. За мною знаходиться президентська резиденція, в яку ми зараз підемо і будемо вам показувати, як же живе президент Чехії. Ну що, готові? Тоді підтримуйте це відео своїми лайками і погнали! Але перед тим, як ми почнемо нашу подорож по замку, я вам розповім, через що ми пройшли. Спочатку ми відстояли одну чергу перед входом до території замку. Потім прийшли через охорону, де нас перевірили, чи не маємо ми з собою вибухонебезпечних речовин. Далі знову черга, і все це при температурі повітря мінус 10 градусів. Правда, біля замку усіх пригощали безкоштовно теплим чаєм. Так, це трішки допомагало зігрітися. Ну і нарешті ми потрапили всередину, до самої резиденції. Бажаючі могли оглянути прикрашений до Різдва робочий кабінет Масарика та жовтий зал з пам'ятною табличкою родини першого президента Чехословаччини. Також були доступні для огляду блакитна їдальня, зал з колонами, музичний салон та інші приміщення. Перша кімната, яку ми побачили, це була кімната відпочинку першого президента Чехословацької республіки Масарика. Цю кімнату раніше ще називали чорною кімнатою відпочинку, через те, що в ній знаходяться меблі з чорної лакованої груші. Далі ми прийшли до бібліотеки, де особливо виділяється камін з мармуру, зверху якого висить залізна дощечка з родинним знаком сім'ї Фюрстенберг. А над каміном висить картина іспанського художника Муріля «Гра в кості». Зліва від бібліотеки знаходиться робочий кабінет Масарика. В його часи біля стін стояли прості полиці, так звані галупниками. Там він зберігав свою кореспонденцію і газетні вирізки. А письмовий стіл та стілець стояли посеред кімнати, тому що Масарику подобалося працювати стоячи. Зараз робочий кабінет служить як приймальня президента Чехії. Наступним був жовтий зал. Тут, як правило, проходять зустрічі президента Чехії з іноземними делегаціями. На стінах висять портрети з часи Ренесансу, на яких зображено архівознавців в юних роках.
А саме зараз ви бачите, як за часів президента Масарика сервірували стіл перед різдвяними святами. Наступна кімната, де ми побували, це синя їдальня. Ця їдальня використовується для менших світських зборів, оформлена в третьому стилі рококо. В наші часи тут президент республіки, наприклад, приймає прем'єр-міністра на регулярних зустрічах. Перед вами зараз адвентний стіл, накритий президентською порцеляною на замовлення президента Гавела. Далі ми попрямували через коридор, де раніше висіли на стінах трофеї з полювання. Але президент Масарик наказав їх зняти і повісити фото з античного світу. Цей коридор привів нас до основної їдальні та водночас музичного салону. Ця найбільша площа замку була створена шляхом видалення перегородки між музичною кімнатою та їдальною у 80-х роках ХХ століття. Музичний салон за часів президента Масарика був головним громадським залом, а в вересні 1937 року тут також відбулося проведення в останню путь президента Чехословацької республіки Масарика. Останній зал, в якому ми побували, був зал представницького поверху. Це місце, де проходять урочисті збори, де відкривається чудовий вид на замковий парк. Колони в цьому залі зроблені зі штучного мармуру, а вази привезені з Китаю в половині 19 століття. Під час візиту Ланського замку також можна було відвідати каплицю Пресвятого імені Ісуса в стилі рококо, яка з 1850 року є парафіяльною церквою Лан. У 2021 році церкву відкрили після трирічної реконструкції. На головному вівтарі можна побачити дерев'яний вертеп або статую дитятка Ісуса Ланського. Останньою нашою зупинкою були ядки перед колишніми стайнями, де пропонують частування з місцевого ресторану та кондитерської. А також можна було придбати різні сувеніри та різдвяні вироби закордонних майстерень. Ну що, друзі, ось така ось у нас вийшла пригода. Побачили, як живе президент в Чехії. Ставте свої лайки, пишіть коментарі, хто був в яких резиденціях в Україні чи в інших країнах. Ну а ми вже зараз зустрінемося в інших випусках. Всім удачі, до нас. Всім пока!